замість обіцяних сенсацій харків'яни без попередження влаштували серйозний експеримент над суддівськими нервами. Больше не прости. Чому так жесток сніг? І тебе. Это зимний сон. Это летний кошмар, я б сказала. Я не буду за неё голосовать. Тримаєте нас за дурнів, тому що ви зухвало себе ведете. І ти знаєш, я последний раз вас всіх прошу. Мене не перебивати і не забувати о тому, що у мене теж є слово. Не заводись. Удар 4 дні. Ой, господи. Кілька годин співочих тортур і обурення четвірки шагнуло критичної межі. Ігор, останавливай. Ну, неінтересно взагалі. Неінтересно. Это дурноголосие, это мимонот, это неинтересно, это не слышно. Ну, я бы послушал, например. Седа, что ты там говорил? Да какого х**? Ну, потому что это особый случай. Да пошел ты нахуй! Ты думаешь, что твои комментарии кому-то интересны, они нахуй кому не интересны. Не ругайтесь. Коллеги, мы хотим слушать вторую песню? Я прошу. Ой. Я прошу. Я слушать не буду, от меня нет. Можешь выйти. Все, терпеть увервався, принаймні у мене. Тут Елановити є? Є! А сміливі? То йдіть і зробіть щось, бо там от-от станеться справжній вибух. Короче, аллергія на роботу.